Давайте тоді продовжимо до наступного слайду і поговоримо, чому взагалі чому PWA це класно. По-перше, це є звичайний сайт. Ми додаємо його до звичайного сайту, і він працює як нативна апка в нас на телефоні. Виглядає як нативний додаток, і це може бути не прив'язано до якогось фреймворка. Тобто ми можемо взагалі не використовувати якісь фреймворки при розробці сайту. Це якби додаток, і він виглядає як нативний, тобто має свою іконку, виглядає всередині як будь-який інший мобільний додаток. По-третє, дуже класна річ – це миттєве встановлювання. Тобто нам не потрібно його шукати в якомусь Google Market чи в App Store. Нам не потрібно чекати, поки він завантажується. Ми миттєво встановлюємо в себе на телефоні. Працює офлайн. Тобто, коли ти виключив інтернет, народ, у вас есть звук? У меня звука нет. Ну, у нас тоже. Звука нету. Ага. Окей. Походу, кто спикеров нету. Да. Походу, она не видит, что звука нет. Там идет презентация дальше. Надо ей написать. Мене добре чути? Тепер так. На чому перестало бути чути? Давай спочатку. До самого початку? Та ні. Тут буквально 2 минути, ну, минута, може, ніби. Це якраз кінець слайду. І я довіюсь, ви вже другого слайду не бачили. Я можу продовжувати. І у нас просто другий слайд – це чому це класно для нас, як для розробників. Чому саме класно використовувати саме PWA? По-перше, це є простота в розробці. Тобто нам вже не потрібно, всюди є один код. Воно виглядає однаково. Єдиний responsive design. І ми можемо, звісно ж, використовувати будь-яку сервісну мову. Тобто нам вже не потрібно взагалі мобільних розробників для цього. По-друге, нам не потрібно просувати в магазинах платформ. Тобто ми є абсолютно незалежними. І якщо там ми, наприклад, змінили якусь кнопку, а вона не є в стайл-гайді, нас ніхто не забанить, тобто все чудово, ми можемо все міняти, і нам вже не потрібно просувати її в магазині. По-третє, це є миттєве встановлення. Так, як я вже казала, нам вже не треба турбуватися про швидкість встановлення, вона встановлюється миттєво за кілька кліків, все чудово. PWA легко обновляти. Клієнту не треба заходити, наприклад, в App Store, Google Market, щоб його обновляти. Тобто ви самі можете будь-яку хвилину його обновити. Ну і є ще класна така штука Windows Store. Вона додавала підтримку PWA додатків в себе, тобто досить велике планується дальший апгрейд PWA. Взагалі, PWA будується на такій структурі. Тобто, в першу чергу, це є маніфест. Що таке маніфест? Почну з того, що це просто JSON-файл, який стилізує якраз наш веб-додаток на нашому телефоні. Він, по-перше,
маніфест дозволяє дозволити браузеру додати ярличок на наш home-screen, як бачите на малюнку. По-друге, дає змогу запустити з нашого ярлика, з нашого home-screen, і потім відкрити його в повноекранному режимі. При тому цей якби простий досить JSON, в нього є ряд опцій, настроїв, які, під які, по яким ми можемо стилізувати так наше PWA додаток, так як виглядає звичайний нативний додаток. Так він виглядає. Ну, в основному, що можна, я можу сказати, що ну, у нас тут перші поля, це зрозуміло, це name, це назва нашого PWA додатку, short name, коротке, це background color. Background color – це завжди така видна штука, коли при якихось причин додаток не запустився. І це буде показувати саме ці кольори. Це, якби можна сказати, бекграунд каркасу нашого PWA додатку. Theme color – це саме таким кольором зафарбується наша панелька вверху, тобто ми можемо стилізувати наш каркас, нашу панельку, як взагалі буде він виглядати, як буде завантажуватися. Дисплей у нас тут, наприклад, стендалон, є ще кілька інших варіантів, як full screen, minimal UI, браузер. Стендалон у нас як виглядає нативно, але як з панелькою. І також у нас іконки. Тобто ми можемо прописати, яка має бути іконка відображена в нас на екрані, розмір іконки і тип іконки. Також дуже важливою річчю в PWA є Service Worker. Що таке Service Worker? Ну, фактично він виконує роль певного проксі. Тобто він знаходиться між браузером та мережою. Тобто він вміє перехвачувати запити в мережу, кешувати, обновляти дані. Він має доступ до пуш-повідомлень для фонової синхронізації. Він працює тільки ж HTTPS, тобто він абсолютно безпечний. Якщо ми запускаємо, наприклад, наше PWA на localhost, хіба що localhost, ми можемо юзати HTTP. Також в Service Worker є певні мінуси, тобто, по-перше, він не має доступу до DOM-дерева, працює в, ну, тому що він працює в окремому потоці від JavaScript, в принципі, це плюс, тому що він не блокує JavaScript. Він є повністю асинхронний. Він не працює з синхронним API, таких як Local Storage. І також він не є доступний в режимі приватного перегляду у Firefox. Тобто це є, як я вже казала, це є проксі між мережею і нашою аплікацією. Тут ми можемо побачити наш життєвий цикл сервіс-воркера. При інсталюванні нашого сервіс-воркера він активується і перехвачує наші запити, які ми відправляємо в мережу. І при тому ми можемо якраз тими даними потім працювати. У нас є тут є приклад, як ми реєструємо наш сервіс-воркер в браузері. Це досить так. Спочатку ми, звісно, маємо перевірити, чи взагалі наш браузер підтримує сервіс воркер. І якщо він підтримує, ми його реєструємо. Тут, я думаю, все так зрозуміло. Далі в нас ми інсталюємо наш сервіс воркер. Якщо ми бачимо, що це. Ми також, якщо ми побачимо в цій функції, ми додаємо також метод wait until. Це якщо ми його вписуємо тоді, щоб service worker не зупинився в будь-якій хвилині, і при тому ми відкриваємо кеш.
Дальше у нас йде активація нашого сервіс-воркера. Саме на цьому етапі закінчується встановлення, і якщо в нас є старий кеш, ми його чистимо. І у нас якби є метод fetch, він перехоплює всі реквести, які ми посилаємо в браузер. Тобто він працює лише тоді, коли ми відправляємо якийсь реквест. І він дивиться, якщо в нас були якісь дані за кешовані, ми беремо дані із кеша. Якщо вони у нас не були за кешовані, він він бере дані з мережі. По-третє, у нас, так я вам розказувала, є підтримка пуш-повідомлень. Ми можемо не заходити на наш PWA-додаток, і в нас приходить як від звичайних нативних додатків на телефоні повідомлення про те, що ти можеш зайти, якесь нове повідомлення, щоб нас обновилося. Тобто в нас є постійно якась конверсія з людиною, яка користується нашим додатком. Тут ми можемо побачити, наскільки, де, в яких браузерах в KNIUS взагалі підтримується така функція, як пуш-повідомлення. Вже з'явилася підтримка в Edge. Ще є проблема з Safari, але кажуть, що в майбутньому це також буде підтримуватися. І щоб додаток відображався при встановленні, нам, по-перше, треба, щоб був валідний маніфест, використовувався тільки HTTPS, так як я вже говорила раніше, браузер з підтримкою сервіс-воркера і, в принципі, все. Ми можемо використовувати кілька варіантів кешування. Це мережа або кеш. Ми можемо все кешувати, а потім віддавати. Кешувати, і коли ми підключаємося до інтернету, проводити обновлення. І останній, четвертий варіант – це кеш, обновлення та підгрузка. Я вам ще покажу, як взагалі виглядає. Демо на Андроїді, тобто як саме це виглядає. Тобто ми заходимо на наш PWA-додаток просто через лінку, клікаємо, просто заходимо як на звичайний сайт. І в нас зараз ми заходимо. Нас зразу пропонує додати наше PWA на хоумскрін. Ми вводимося і, в принципі, ми так і встановлюємо наш PWA-додаток на наш телефон. Зразу з іконочкою, яку ми прописуємо в маніфесті. І ось так виглядає він у нас на екрані. Ми можемо відкрити як звичайний нативний додаток. І, в принципі, воно виглядає так. Також можу продемонструвати, як це виглядає на десктопі. Тобто ми також заходимо як на звичайний сайт. Але тут трошечки заморочка, нам треба зайти в DevTools в Chrome і додати на HomeScreen. У нас також є повідомлення, ми додаємо. І у нас якраз є іконка на робочому столі, ми можемо відкрити і воно працює ось так.
принципі, є кілька корисних посилань. Можна ознайомитися трішки більше про взагалі роботу з ПВА, взагалі життєвий цикл сервіс-воркера. Зараз Google дуже сильно придвигає це нову технологію. Ну, це, в принципі, вона і нова, можна сказати, і забута стара. Так що, якщо ми ще можемо запам'ятати в самому першому iOS-і від Apple, у нас була така річ, щось наподобі ПВА, але потім її забули з руками, і вона якби зараз знову якби появилася. В принципі, це все. Дякую вам за увагу. Може, є якісь питання на рахунок презентації. Буду рада почути. Можна вопрос? Так. А где-то это сейчас применяется? Кто-то еще использует ПВА из известных продуктов? Так, так. Вона зараз дуже сильно використовується. Так, як, наприклад, в Twitter використовує. Також AliExpress і дуже багато досить відомих компаній зараз якраз починає використовувати більше ПВА, так як він по статистиці з більшою конверсією і досить зараз стає більш поширеним в більшості глобальних компаній. Дякую, була дуже крута презентація. Дякую вам за увагу. І якщо будуть якісь ще питання... Якщо є, ще успію. Ну, можете, так, давайте. Смотри, які ще штуки там юзаються? Ти сказав, що там є сервіс-воркери, да, для реквестів. А є якийсь доступ к, например, к файловій системі, або щось в цьому роді, або к базам даних, або ще щось? Ну, крім також, там, в принципі, ми, крім пуш-нотифікацій і сервіс-воркерів, ми можемо також використовувати таку пішку, як по геолокації планується використовувати. Також планується додати оплата, типу, як Apple Pay, Google Pay. Угу. Тобто це досить нова відносно технологія, відносно, і вона зараз дуже сильно розвивається і планується дуже багато додавати чогось нового до ПВА. Окей, спасибо. Ну, якщо будуть ще якісь питання, пишіть мені на мейл. Поспілкуємося тоді офлайн. Так, у мене є ще одне питання, можна? Так, звісно. От пуш, коли установив додаток і погодився на пуш-повідомлення, а потім, якщо я хочу відмовитись від тих пуш-повідомлень, звідки мені відмовляти, з сайту чи якось з того встановленого додатку? Це гарне питання, але я так сильно глобально про пуш-повідомлення не вивчала. Це треба проресерчити. Зрозуміло. І ще одне питання. А де, наприклад, дані зберігати? Типу, в якійсь базі, чи є доступ до якось, не знаю, ми зберігаємо дані в кеші. Всі абсолютно, да? Так. Тобто, ми можемо, в принципі, все кешувати, або ми можемо якісь... Ми можемо, якби, кешувати те, що при загрузці по дефолту загружується, для того, щоб пришвидшити швидкість загрузки нашої апки. Добре, дякую. Ну, в принципі, так, добре, дякую.